Ще два тижні тому ці майстри отримали завдання полагодити зношену та майже списану техніку. А вже сьогодні з-під рук автомеханіків вийшов ось такий помічник для солдат. Старі броньовані тягачі, яким подекуди більше трьох десятків років, отримали тут нове дихання. Техніка 81-го року випуску. Тривалий час перебувала на консервації, на довготривалому зберіганні. Ну і самі розумієте, як вона під снігом, дощем, під сонцем може бути. Багато вузлів агрегатів були замінені чи зроблений їм капітальний ремонт. Майстрам тюнінг військової техніки давався нелегко. Найбільше часу в такій громіздкій роботі у механіків займає реанімація двигуна. На цих машинах зроблений практично капітальний ремонт двигуна, обслужені всі системи. Ходова частина, паливна система, масляна система, оновлені, поставлені, установлені нові котли, підігрівачі для того, щоб зимовий час заводити не з буксира, а прогріти. Стан оновленої техніки механіки оцінюють як хороший. Після декількох тестувань ще одну перевірку тягача військові будуть здійснювати в умовах, наближених до реальних. Стан добрий, на ходу все працює. На полігоні ще перевіримо. Броньовики із свіжим запахом фарби відправляються в один з військових підрозділів Рівного. Це найближча частина до Хмельницького, де не вистачає подібних бойових одиниць. Відгружаємо одну машину і десь через пару днів, значить, вони прибудуть до нас ще забрати ще одну машину. Маємо передати всі 11 одиниць цієї техніки. Нині, як ніколи, людська згуртованість може допомогти захисникам у тилу. Оновити техніку, яка багато років стояла як брух, допомагають і прості громадяни своїми пожертвами. Адже запчастини до цих велетнів коштують недешево. Завдяки спільної праці багатьох людей, підприємств, за невеликий період часу нам вдалося вже два МТЛБ повністю закінчити. Сьогодні в цьому процесі десь біля 40 чоловік працює. Справжнім патріотом в справах допомоги українській армії виступає і Олег Лукашук. Адже неодноразово його підтримку відчували військовослужбовці та їх сім'ї. Ця техніка вийде, 10 машин ми зробимо. Ми покрасимо, зробимо, відремонтуємо і хоч вони старенькі, поміняємо всі резервно-технічні трубки, сальники і я думаю, що вони принесуть користь, якусь лепту в загальну перемогу України. Решта машин, котрі чекають в гаражах на оновлення, скоро теж стануть помічниками на фронті. Щодня українська армія несе численні втрати техніки, тож залишається сподіватися, подібна допомога встигатиме надходити до наших солдат вчасно.